Изначально, когда мы сюда приехали, здесь было очень-очень много травы, тут было страшно заходить. Мы заползали сюда. Тут ни забора ж не было, ні де нічого. Це все самі делали. Так Світлана та Анатолій Біюни з Маріуполя розповідають, як вперше побачили ділянку, яку придбали в селі Солодківці Хмельницького району 7 місяців тому. Нині запрошують на подвір'я. Проходіть. Проходіть, проходіть. Так, тут небольшой подвальчик у нас тут есть. Вот эта хата небольшая такая. Там условий как бы особо таких не было. Поддрывали пол, там было все разбито, все смыто, все. Ну, 20 лет никто здесь не жил. До того, як переїхати на Хмельниччину в червні минулого року, говорить Світлана Біюн, вона з чоловіком, двома дітьми і зятем жили в великому приватному будинку. Возвращаться некуда. Дом разваленный, крыши нету. Ну, мы когда сидели в подвале, было прямое попадание в крышу. Ну, буквально в 5 метрах улетела там какая-то болванка с крыши прямо в пол. Ну, и было такое состояние, что, ну, все, мы уже не выйдем отсюда. З Донеччини на Хмельниччину родина, за словами Світлани Біюн, добиралася майже 2 тижні. Добиралися дуже тяжело з Маріуполя. Спасибо родственникам, якщо родственники не допомогли, ну, как бы, там взагалі нереально було нам вибратися. Перше, що зробила Світлана, розповіла на новому місці, розчистила від бур'янів ділянку і посадила квітучу рослину. Как дерево и как вот, роза, не роза, что-то такое соседка принесла. Поряд с квіткою прийнялися саджанці винограду. Світлана каже, тепер чекають на врожай білих плодів. Колись приїжджала до мене сестра з Хмельницька і взяла отростки винограда собі. І от ніхто ніколи не думав, що так буде. Сколько пройшло лет, вона нам накопала нашого винограда, і ми посадили його у себе. На окремій ділянці родина висадила плодові кущі і дерева. Анатолій Біюн каже, якщо вдасться позбутися пнів, а для цього потрібен трактор, то займеться городом. Розповідає, що вирощував у Маріуполі. Все було в огороді. Хоч маленький огородик, ну все було. І помідор був, і картошка була, і перчик, все було. У Маріуполі, розповіла Світлана Біюн, тримали курей, качок і свиней. На Хмельниччині родина також облаштовує господарство. Ми тут тільки приїхали, нам же ж подарили цеплят суточних родственники. Тепер у нас є господарство. Світлана Біюн розповідає, попереду в родини багато роботи. Вот это хотим здесь асфальт сделать. Он у нас колодец еще есть, очень помогает, конечно, хорошо. Вот это здесь будет беседка, он там курятник туда дальше в огороде. А это молодежь у нас тут будет жить. Ну вот большая комната ихняя будет. Дальше мы сносим этот простенок, расширяем кухню. Я сам строитель, так что переделать это не проблема, но... Матеріалу нет. От это ждем, пока получим пенсию ту та ВПОшные. Ну що делать? Надо, надо. Донька Світлани та Анатолія Ірина Романчук займається створенням ручних виробів. Зокрема, зараз каже, розробляє вічний календар. Також розповіла, понад 14 років працює в техніці декупаж, робить святковий декор, скандинавських гномів і аксесуари для волосся. Вироби створює для себе і на продаж. Ну, коли я ще могла ходити, я працювала, на роботу ходила 5 днів в неділю. Ну, коли болезнь, скажімо так, заставила, я вирішила шукати себе, знайшла себе в творчості. Світлані ж і Анатолію Біюнам подобається випікати смаколики. До цього Великодня, каже Світлана, зробила паски. Вирішили, що треба спіч обов'язково, так як ми в тому году я паски пекла на костре. Муж сделал печку, ну, примитивную, как духовку. Они мне не подошли, они были как кирпичи, эти паски. Так было обидно. А в этом году уже как бы домашнее молоко, яйца домашние. Я пекла, а Іра украшала. Паски пекли, розповіла Світлана, в відремонтованій кімнаті, де родина розмістила спальню, кухню і вітальню. Здесь полностью полы поменяли, стены штукатурили, шпаклевали. Делали вот эту стенку полностью, разбирали здесь глушак, печка у нас, дровами топим. Світлана Біюн говорить, добудують хату і посадять город. Головне, щоб настав мир. Головне, щоб це була Україна і закінчилась війна. От це саме основне. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельниччина.